Колеги, вітаю. Дійсно, тривожні заяви із Пентагона, і відчувається, що стривожено американське військове відомство, тому що коли вони не хочуть щось говорити, посилаються, що це розвідувальна інформація. Ну, а зараз, сьогодні, були дуже відвертими. Перед тим, як я скажу, що повідомили в Пентагоні, маленька ремарка, я зобов'язаний її зробити. Знаєте, коли з'являється інформація тривожна, то преса іноді перебільшує, ну, щоб там читали, клікали, або навпаки, з патріотичних міркувань переменшує. Каже, ну, обійдеться. Я не хотів би робити ані перше, ані друге, саме тому, що ми маємо розуміти правду, ми маємо розуміти чітку ситуацію, яка є на сьогодні, і маємо бути готові, зокрема, готові до опору. Отже, що повідомили в Пентагоні, інформація дійсно тривожна. Пентагон повідомляє, що російські війська вже в 25 кілометрах від столиці, за останню добу просунулися на 5 кілометрів. Супутника, вони спостерігають величезну колону російської військової техніки, яка просувається до Києва, і те, що сказали в Пентагоні, і це просто цитата, сказали, що в планах російського керівництва, наскільки я розумію, це розвідка, це все з'ясувала, по-перше, взяти Київ у кільце, а по-друге, штурмувати Київ. Ну і за прогнозами Пентагону, це може бути. Дивіться, це не буде, але ось такий сценарій можливий. Такий сценарій у всякому разі є у росіян. Десь за 2 доби спробувати взяти Київ в кільце. У Пентагоні кажуть, що вони дійсно бачать величезний супротив, який чинять українці, і навіть сказали, що за тими планами, які мали у Кремлі, станом на сьогодні Київ вже мав бути захоплений, тобто плани Кремля були такі, що вже на 3-4 дні вони затримуються. Десь за 3-4 дні вони вже думали, що і Київ буде захоплений, і вони підуть далі. І в Пентагоні кажуть про величезний спротив, який вони бачать, і про бажання підтримувати Україну. Але інформація дуже серйозна, і я розумію, що треба чесно про це говорити, для того, щоб бути готовими до відсічі. Студія.